У День Соборності на плацу 19-ї ракетної бригади – урочисте шикування. Військові готуються до церемонії вручення почесного прапору. Освятив знамено штандарт бригади митрополит Антоній. Передаю вам та вірений вашій частині прапор мужності і спільної праці із тим благословенням, щоб ви під цим прапором твердо стояли з побожністю, вірністю і щирою любов'ю один до одного і матері нашої України, і стали гідними ласки Бога і всіх друзів наших в Україні. Владика також передав керівництву бригади часточку мощі святої великомучениці Варвари, що зберігатиметься в храмі Нестора Солунського на території частини. Волонтерка Олена із Запоріжжя приїхала в Хмельницький для урочистої передачі штандарту. Ми дружимо з бригадою з 2014 року, ми знайомі, ми сюди приїжджали, допомагали ребятам, тому у нас давня дружба і тому мені оказана така честь вручення штандарту. Відтепер почесний прапор буде і в основних військових підрозділах ракетної бригади. Ракетну бригаду віднині вже Святої Варвари, як і всі військові частини, які знаходяться на території міста, а також Національну академію Державної прикордонної служби, ми підтримуємо завдяки програмі, яка була прийнята Хмельницькою міською радою. Крім того, сьогоднішній захід, ці штандарти, які сьогодні вручали підрозділам бригади, були виготовлені за сприяння Хмельницького міського голови та за кошти міського бюджету. Штандарт – іще один символ української звитяги для військових. Торік хмельницькі ракетники отримали нові шеврони. Нашивки прикрашає незвичний скорпіон. Замість жала у нього – зображення ракети. Минулого року була складена комісія, ми засідали декілька разів, роздивлялись варіанти того, яке ж почесне найменування, який прапор у нас має бути. На той час говорили ради, зв'язку з Києвом, з керівництвом, і вирішили все ж таки піти за ознакою якраз духовність. Так як у нас є храм, у нас є капелан, який діє, і ми визначили, що саме доцільно буде взяти, мабуть, святу, яка є покровителька ракетних військ і артилерії, до яких ми відносимося. І в планах частини є розробка подальшої комплексу геральдичних ознак. 19-та ракетна бригада має славетну історію і навіть створили власний музей. А нині пишається своїми захисниками, які боронять країну на Сході. Частину озброєння демонструють на плацу та завершують урочистості до Дня Соборності музичним флешмобом і виконанням гімну Сухопутних військ України. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.